Добрий день, шановні батьки, учителі, дорогі учні. Ось і настав цей радісно-тривожний день – день підбиття підсумків і планування майбутнього. Сьогоднішній день пам'ятний і хвилюючий, тому що це свято для наших випускників 9 класу, свято прощання з рідною школою. Ми звикли вже до дистанційного навчання, навчились жити під звуки повітряних тривог. На жаль, це свято відрізняється від інших. Цьогоріч останній дзвоник пролунає в режимі онлайн. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Страшним лихом і незагоєними ранами увірвалась в наше життя війна. Війна, яка триває зараз. Це не жахливий сон, а страшний період нашої історії. Борись, країно, за свободу, бо кров і сльози пролились, і пам'ятай свого героя, шанувать його ти поклянись. Вшануй хвилиною мовчання Україну, тих, що полягли. Вони за тим злетіли в небо, щоб в мирі й щасті ми жили. Ну от і все. Це та остання мить, яку ніхто у гості не чекає. До нас вона розлукою спішить і нас усіх сьогодні розлучає. Слово для привітання надається директору школи Репецькому Андрію Станіславовичу. Дорогі учні, шановні батьки, вчителі, сьогодні у нас традиційно день останнього дзвоника. Щороку він сповіщає про закінчення занять у школі та про початок літніх канікул. На жаль, цей навчальний рік залишив не так багато спогадів у пам'яті випускників. Стіни гімназії не так багато почули мудрих учительських думок. На превеликий жаль, вся наша держава оповита сьогодні горем і тривогою. Але ми віримо, що кожен з вас, шановні випускники, вийшовши за стіни Храпинської гімназії, зробить усе, аби приблизити перемогу над злом. Кожен з вас допоможе відбудовувати, змінювати державу, а стіни нашої школи завжди пам'ятатимуть вас ще з самих перших років. Я вірю, що колись ви повернетесь сюди відомими на весь світ особистостями. Я вірю, шановні наші педагоги, що ще не одне покоління ви виведете у світ своєю мудрістю, терпінням і добротою. Саме від вас залежить, як кожна людина буде розуміти слово «мир» і буде усіма силами його прагнути. На шкільному подвір'ї зазвичай гамірно, багато гостей, лунає музика, а сьогодні тут порожньо, тиша. Але не хвилюйтесь, останньому дзвонику бути, як бути і перемозі, бути вільній і величній державі Україні. А 1 вересня дзвоник знову мирно і радісно покличе дітвору до дружньої шкільної сім'ї. Мирного вам неба, і нехай Бог береже вас і береже Україну. Весна у літо переходить плавно, і все навколо рясно так цвіте. Здається, в перший клас вийшли недавно, та відпливло дитинство золоте. Останній раз іду я на урок, останній раз заходжу в клас, і продзвенить дзвінок, і плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки, бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники.
і плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки, бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники. Останній раз, щоденник на столі, і сумно дивляться на нас сьогодні вчителі, і плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки, бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники. І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки, бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники. З вітальним словом до вас звертаються ваші перші вчителі Семенюк Любов Петрівна та Харковець Людмила Яківна. Дорогі мої дев'ятикласники, випускники, і зараз пам'ятаю той день, коли ви, як полохливі пташенята, тулились до своїх мам, боялись відпустити їхні руки. Але почалось навчання. Ми кожен день долали сходинку за сходинкою по дорозі до знань. Вчились читати, писати, рахувати. Раділи, коли все виходило, але засмучувались, коли щось не виходило. Зараз ви вже дорослі, з певним багажем знань маєте вибирати собі дорогу в життя. Тож бажаю вам доброго здоров'я, щастя, легкої дороги на своєму шляху. Любіть і шануйте своїх батьків, поважайте старших, допомагайте молодшим, гордіться своєю батьківщиною, людьми і любіть Україну. Не забувайте школу, своїх вчителів. Приходьте, коли вам весело і коли вам сумно. В добру путь, дорогі мої діти. Любі мої дев'ятикласники, ви пройшли шкільну дорогу в 9 років, а попереду незвіданий шлях, який наворожила вам доля. Бажаю вам вибрати правильний напрямок цього шляху, долати перешкоди, а вони будуть траплятися, гальмувати на крутих поворотах, не гнатися за міражами, а слідувати своїй меті. Кожен із вас має незаповітнішу мрію. Цінуйте її, любіть, боріться за неї. Художник живе у картинах, письменник у творах, а вчитель у учнях. Тому спасибі вам, мої прекрасні діти, кого мені було дано учити. Я прагнула навчити доброті, всьому, що знадобиться у житті. Цінити дружбу, серцю довіряти, батьків любити, всіх прощати, сміливо крокувати до мети і, головне, себе знайти. Люблю вас, мої дорогі, веселої яскравої юності, виправданих надій, щасливої життєвої дороги вам. Це свято ви на все життя запам'ятати повинні. Хай доля буде до пуття, і небо синім, синім. Останні шкільні роки, може, найбільш важкі, але поряд з вами були наставники, ваші справжні друзі, ваш класний керівник. Слово надається класному керівнику 9 класу Гайвук Тетяні Олександрівні. Дорогі мої випускники, вітаю вас святом останнього дзвоника, святом закінчення нашої школи. Свято, на яке ви всі так довго чекали. Залишаються позаду ваші шкільні роки. Найбільш безтурботна, щаслива пора життя, сповнена мрій та сміливих планів. Ви вирушаєте в самостійне доросле життя. Отож бажаю, щоб цей шлях був легкий, сповнений мрій та удач. Нехай знання, отримані в школі, неодмінно стануть запорукою вагомих здобутків та допоможуть досягти омріяних вершин у майбутній діяльності. Божого вам благословення, мирного неба над головою, вірних друзів, щасливої долі, наснаги, оптимізму та невичерпної енергії. Щасти вам у всьому, добру путь. Дзвінок останній, перший крок в житті, палкий порив і юності надію. Нехай щастить вам, друзі, у житті, і хай здійсняться ваші світлі мрії. Слово надається нашим випускникам. І все, спасибі, рідна школа, бо промайнуло довгих 9 літ.
Уроки, дискотеки, друзів коло, прекрасний на чудовий, дитинства світ. Були ви з нами кожної справи, шановні любі вчителі, порадники, суворі і ласкаві, ви честь нашої. Ми всі здоров'я, щастя вам бажаєм, бо стан душі не виселить слова. За все, чому навчилися і знаєм, сьогодні ми завдячуємо вам. Ми звідси йдемо вершину долати та робити нові відкриття. Рідна школа, ми будемо тебе пам'ятати. Кожен день, кожен час, все життя. Скінчились уроки, скінчилось навчання, розставання надходить нам час. Звучать найщиріші вітання, побажання найкраще для нас. Шановні вчителі, ми вам бажаємо добра, терпіння, Щастя, наснаги, Миру і всього найкращого. Випускники вклоняються вам низько за недоспані ночі, за тепло ваших материнських рук, за вашу батьківську ласку. Хочемо подякувати нашим найріднішим людям, Нашим батькам За те, що виховали нас хорошими людьми. За те, що вірили в нас і підтримували. Любимо вас безмежно. Зараз продзвонить сріблястий дзвоник. Дитинство, юності, надії. Дзвінок востаннє нині пролунає для тих, хто вже сьогодні випускник, а інших всіх зі школи випускає, зробивши старшим на цілий рік. Право дати останній дзвінок надається 9-класникам. Успіхів та щастя вам, любі випускники! Дякуємо всім, мирного та спокійного неба.